У 2017 році в 106 комунальних загальноосвітніх закладах Дніпра проведуть капітальні ремонти, а ще в 44 – поточні. Заступник міського голови пояснює, одна з найбільш поширених проблем – капітальний ремонт систем опалення. У нас 145 мільйонів гривень – це те, що бюджет виділив в цьому році на всі ці моменти. Йде приблизно половина. Половина йде на школи, половина йде на дитячі сади і так далі. Що стосується ремонту, капітального ремонту іменно сітей, отопительних, так сказати, то ми в цьому році потратимо на них около 8,5 мільйонів гривень. У цьому році на ремонт шкіл не лише виділили більше грошей, а й підходи змінили. Перш за все, з'ясували реальні потреби. Уж в цьому році ми постарались учесть всі ті промахи або ті недостатки, які були в минулому році. Ну, во-первых, що ми зробили? Ми в першу чергу, так сказати, в течение этого года, это первой половины года, опросили все школы и выяснили, какие есть проблемы. Потому что у нас прошлую зиму выскакивали вещи, которые мы вообще не ожидали. З'ясували, наприклад, що багато закладів отримали нові вікна і сантехніку, але й досі не мають базових речей. Прикладом цього є школа номер 27. Дві найболючіші, найкричащі проблеми – це був ремонт спортивної зали, капітальний ремонт спортивної зали і побудова нової огорожі навколо школи. Тому що кожен навчальний заклад повинен бути огороджений. Це по санітарним нормам. У залі змінюють геть усе – від підлоги до вікон, а також реконструюють роздягальні. До 1 вересня завершити будівельні роботи не вийде, тож частину осені діти будуть займатися на спортмайданчику. Будівлю звели ще в 1953 році, тож в неї попереду ще багато змін. Школа номер 56 – одноліток 27-ї. Директорка каже, що відновлювати будівлю почали ще в 2012 році, але за бюджетні кошти лише з 2016-го. З 2015 року наша школа осучаснюється. Було проведено капітальний ремонт спортивної зали, санвузлів із заміною тепло- та водопостачання. А з 2016 року по сьогоднішній день проводиться капітальний ремонт фасаду школи. Ремонтують фасад за рахунок бюджету. В минулому році відремонтували першу частину будівлі та утеплили цоколь. А в цьому відновили ще дві бічні стіни. У школі замінили старі вікна, а зараз відновлюють дах котельні, який обіцяють завершити до початку опалювального сезону. Ольга Самойленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.